18 грудня Святий Миколай завітав у оселі до діток, які цілий рік були чемними, слухали батьків, добре вчилися. Окрім цього, Святий Миколай передав гостинці для діток, які взяли участь у акції «Напиши листа до Святого Миколая». Зустріч із Миколаєм відбулася у студії «Золочів.нет». Як це було, дивіться далі. Так, і маму слухали, тато слухали. Так. І в школі черні були. Так. Ти в садочок, напевно, ходиш, так? І вихователів слухали, так? Ну, я не знаю, самі черні, напевно, хлопці. Так? Так. Ти, може, трошки не черні були? Ясно. А віршики знаєте які? Так. А ну розказуй. Ти дядь дірки, ти на рівні. Школі місяць князь псувають повітря, ногами побути їх. Молодець. З Миколая нині свято. Роботи в нього перебагато. Прийти до кожної хатини із подарунком для дитини. Молодці, хлопці. Давайте пошукаємо ваші подарунки. Молодець, такий великий вірш. А ти чемний був? Чемний. Чемний. Всіх слухав, так? Так. Навіть вірших знаєш, так? Так. Я ти одному кулаємо, хату на мене. За ними мені потіху і тут би на повному сміху. А так? Молодець! Святий Миколай, я тебе благаю, послухайся світло дай козацькому краю, а дідусі, бабусі хай будуть здорові, а мамуся з татусем хай жили любові. Молодець! А ну тепер таку почерзі, бери, підходь до мішочка. Хай руку витягує подарунок тобі мішочку. Бачиш, мішочок є з подарунками. Ану, поможіть один другому.
Давайте річ купимо. Давайте я вам поможу, давайте. Раз. Є подарунки. Як тебе сказати? Я. На здоровечко, будьте чемні, слухайте маму, тата. Другий рік має подарунок. І бабу теж. І бабу теж, так.